На сьогоднішній день в Сумській області під підозрою 66 осіб. Із них у 51 особи вже підтверджено коронавірусну інфекцію. Найбільше нас хвилює на сьогоднішній день Конотопський район, ви знаєте, і Кролевецький район. В Конотопському районі ми маємо 25 випадків, 18 випадків у селі Козацьке, яке знаходиться в карантині. В Кролевецькому районі, ви бачите, 13 виявлено коронавірусом. Тим паче ситуація ще ускладнювалася і тим питанням, що кожен день до нас в область прибували наші громадяни, які знаходилися за кордоном, і в останній пішли громадяни із Росії. За вчорашній день, до нас із Росії надійшло більше 90 осіб. Левова частина, підчеркую, це у нас Глухів і місто Суми. Далі йдуть Путивль, Кролевець, ну і Конотоп. Це ті особи, які перебувають із Росії і будуть відповідним чином розміщені на самоізоляції в цих містах. Сьогодні в Україні почали діяти нові правила карантину, тож відтепер в усіх громадських місцях потрібно з'являтися у масках чи респіраторах. На вулиці можна ходити лише вдвох, виняток становить службова необхідність та супровід дітей. Дітям до 14 років заборонено перебувати у громадських місцях без супроводу дорослих. Щодо людей похилого віку, то уряд рекомендував їм за можливості залишатися вдома. Виходити на вулицю можна тепер лише з документами, які посвідчують особу. Гуляти у парках, скверах та зонах відпочинку відтепер забороняється. Виняток становить лише вигул домашніх тварин однією особою. Церкви на час карантину не закриватимуть, але усі масові та релігійні заходи відтепер заборонені. Контроль за дотриманням правил карантину в публічних місцях буде здійснювати Нацгвардія. Якщо ж ви порушите правила карантину, то на вас чекає штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Ми проводимо дезінфекцію вулиць, ми проводимо дезінфекцію тротуарів. Я прошу мешканців з порозумінням відноситися до цього, тому що ми проводимо рано вранці, пізно ввечері, вночі. Саме ця дезінфекція буде проводитися по всіх вулицях. Першочергове це там, де сьогодні люди, більшість людей знаходяться на самоізоляції. Саме ті мікрорайони, ті вулиці, де люди повернулися з-за кордону. От. Але по всіх вулицях будуть проводитися ці заходи обов'язково. А наскільки це безпечно для людей, там для автівок, я не знаю, для рослин, які вздовж дорог ростуть? Для рослин не скажу. Для автівок це корозія, підвищується, якщо на них попаде. Для того самого, для кого ще сказали, для людей, ну, є алергіки, є все. Слушайте мене дуже внимательно всі. Всі, хто сьогодні ще в чому-то сумнівається. Значить, якщо я вам сказав робити дисбар'єри, значить робити дисбар'єри. Якщо у кого є якесь сумнення, письмово напишіть на мене, що ви цього робити не будете. І я буду розглядати, що ви далі будете, де робити і де працювати. Я сьогодні не хочу чути нічого ні від кого. Ніяких сумнівів, ніяких полумір. Ніяких алергетиків, алергологів, нічого не хочу чути. Я тільки сьогодні бачу, що люди вмирають. І все, більш нічого поки що не бачу. Зробили на водоканалі вже місяць, та ще й більше, у них завжди це є. Коврик змочують вони сьогодні гіпохлоридом. Це проста білизна, друзі. Проста білизна, розводите її водою, змочуєте і все. І у вас, ваша інфекція загине на вашій підошві під час доторкання до цього. Ми в міській раді зробили, воно вже тиждень лежить. Алергетики зверталися, до мене ніхто не звертався. Є випадки? Немає випадків. Сьогодні одна Держпродспоживслужба каже, що це треба робити, інша, що не треба робити. Ви мені казали, що дороги не треба перекривати в місто.
Казали, що обмежувати рух по місту не можна. Це порушення прав людини. Сьогодні держава приймає таке рішення. Хоче дочекатися, що у нас будуть захворювання, як в Конотопському районі чи в Ахтирському районі. Хто-то що-то не розуміє. У мене тут перелік працівників за це відповідальних. Друзі, щось перепишу всіх нас на списочок і, будь ласка, зробіть. Терміново, Олег Юрійович, хто не хоче робити, будемо закривати. Не хоче я тебе працювати, щоб у нас тряпочка з білизною лежала на вході. Закриємо. Рішення виконкома. Олександр. Будуть торгувати віконце. Віконце встановлять, як в аптеці, і будуть продавати. Контролюємо всі підприємства, які працюють, щоб у них був відповідний дисбар'єр. По-різному можна це виконувати. Можна його часто поливати, можна часто змочувати цю тряпочку, чи цей коврик, чи що ви там збудуєте. Але я ще раз хочу сказати, що люди, які заходять, які заносять, можливо, несуть інфекцію. І ми повинні це зупинити. Обов'язково в лікарнях, щоб це було. Обов'язково, щоб в всіх наших закладах це було. В ЦНАПі обов'язково, щоб це було. І це дуже складно. Я ж не вимагаю мільйони зараз на це виділяти. А просто водичка і хлорик та суміш. Невеликої концентрації, щоб не було алергії ні у кого. Ну ви такі мені вже речі складні кажете. Тут ми цілі блокпости з вами робимо. Десь бар'єри на блокпостах робимо, кошти на це виділяємо. А нас тряпочки ніхто не може смочити або коврик невеличкий купити. Сьогоднішнього дня вже вводяться більш жорсткі заходи по поводу наших громадян, які прибувають з кордону. Це на пунктах пропуску, а їх в нас в Сумській області залишиться тільки два. Це Бачівськ, Глухівський район і відповідним чином Сумський район, Юнаківка. Тим паче, що через ці кордони місця саме більше ходять до нас, приїжджають громадян. Так от, особливо з цих двох пунктів будуть обсерватори, де кожна людина, яка прибуває за кордона, тепер буде знаходитися печеркою на обсервації. Вони не будуть тепер відправлятися по домам, так як раніше на самоізоляцію. Це пов'язано навіть з тим, що, на жаль, є такі громадяни, які, знаходясь на самоізоляції, вони не виконували ті протирежимні санітарно-протипінічні заходи, які повинні виконуватись і які вони прописали у своїх згодах, коли заїжджали до нас в країну. У Сумах на вулиці Воєводіна вже другу годину поспіль горить склад деревини. Пожежні машини одна за одною під'їжджають, намагаючись його потушити, утім деревина всередині розгорається ще більше і поки пожежним не вдається приборкати цей вогонь. А зараз всі, хто тут знаходяться, шукають пожежний гідрант, він має бути десь поруч, але поки його не знайшли і по воду доводиться машинам їздити до міста, тож вони постійно курсують між складом та дозаправкою води. Повідомлення до поліції надійшло о 10:47. На місце пригоди за адресою вулиця Воєводіна, 4, в місті Суми, виїхала слідча оперативна група поліції на чолі з відповідальним. Також на місце відразу ж прибули і пожежні, які зараз займаються гасінням пожежі. Правоохоронці знаходяться на місці, слідкують за ситуацією. Поки що рано говорити про причину займання. Вона з'ясується дещо пізніше. Це виїзд з вулиці Охтирської на Харківську. Раніше тут був лише односторонній рух, втім нещодавно тут повісили новий знак. І тепер із трьох смуг одна у зворотньому напрямку. Тепер сюди можна повертати з вулиці Харківської. Втім, водії не на камеру скаржаться, що не вистачає розмітки і вони ще не звикли до цієї новації. Этот вопрос ми согласували з поліцією. Ну, а що касається рішення, перевода на двухстороннє движение, в принципі, там проекта як такого нету смисла утверждать, так як було знято тільки всього лиш два знака. В'їзд запрещен з одної сторони і один знак був знято движение одностороннє.
Ну и на двух знаках наклеили поворот налево и направо по полосам движения. А скільки вже по часу там це обмеження знято? Ну, уже 2 недели работают, и ни одной аварии, никаких вопросов нету. Есть, конечно, категория людей, которые не хотят, чтобы было там одностороннее движение. Я вам докладывал, что у нас на улице Ахтырской практически, или улицу Ахтырскую превратили в парковочную зону. Стоянку, да. А если, конечно, мы сделали двухстороннее движение, некоторые люди, естественно, же этого боятся, потому что мы установим дополнительные знаки, которые запрещают парковаться на этих улицах. Потому что мы даже убрать ее не можем.